як дістатися до Кінбурзької коси, ми розказали у попередньому випуску ранкової мандрівки. А чим же тут зайнятися? Дивіться далі. Якщо вирушаєте на декілька днів, подумайте про місце ночівлі. Або беріть із собою намет, або будьте готові заплатити 100 гривень за автобус, щоб доїхати до села Покрівка і оселитися у готелі чи у місцевих. Ми приїхали на той край коси, де можна сповна відчути себе дикуном. Є клаптик ділянки, який чимось нагадує звичайний курортний пляж, кафе, музика, відпочивальники і водні атракціони. Та пройдіть трохи далі і на 100 метрів не зустрінете жодної людини. Повна свобода! Чим же можна розважити себе на цьому краєчку? Плануємо показати крепость, плануємо показати старий реліктовий ліс. К нам приходять єгеря національного парку, вони проводять для дітей екскурсії, проводять з ними бесіди. А от що ви сьогодні ходили в поход, що побачили? Баржу стару і... Важу стару і видели, як сливається Чорне море і Дніпробурський лиман. Море хорошее, отличное. Да, в той раз перейшов, там лиман, здорово. Ну і, звісно, степна природа, вона, як завжди, п'янит. Там соленая вода п'янит. Здесь, чуть-чуть пресная. Ну, там более пресная, да. У нас как конек-горбунек, да, там пошел, раскупался соленая, тут уже принял душ. Очень красивые сухотравы, да, вот тут очень такая панорама красивая открывается. Мы уже много нафотографировали. Вчера закат был очень красивый. Чайки, солнце садится в море. Вообще обалденно. Вот. Дельфинов еще не видели. Но говорят, есть. Так, щоб усе побачити, треба зупинитися тут на декілька днів. Хоча й за день я знайшла чим помилуватися. На шляху мене зустрічали чудові рослини, не зіпсовані цивілізацією. І, звичайно, море. Тепле і майже чисте. Що ще потрібно влітку? Людей немає, тож можна погратися і уявити себе зіркою реклами про райський відпочинок. Ось і час додому. Ну що вам сказати, якщо полюбляєте комфорт, галас, круті пляжні вечірки, то Кінбурн вас не вразить. Та якщо хочете відпочити від міської метушні, насолодитися природою і розібратися зі своїми думками, то Миколаївські Мальдіви – саме те, що вам потрібно. Цю красу важко забути і повернутися до робочої рутини. Та є спогади, які грітимуть душу і тіло усю зиму і готуватимуть до нового літнього сезону. Яким би не був відпочинок, та він теж втомлює. Тому додому Макушева їхала лежачи. Все ж я обрала правильний транспорт.